В Ізюмі все ще вишуковуються величезні черги за гарячими обідами. Волонтерська кухня щодня готує більше 4000 порцій, щоб нагодувати нужденних. Сьогодні гороховий суп, сьогодні каша пшено з овощами, котлети, куриця сьогодні і салати свіжих овощей, капуста з помідором, огурцом. Та допомога доходить не до всіх. На околицях міста старенькі ходять і виглядають волонтерів. Люди кажуть, навіть хліба не бачать. Ну, а це ж скільки не получали ж хліба, місяць ось гуманітарку ж не возили, то ж нам кинуть хлібушка. Гроші, кажуть, економлять, щоб заплатити за опалення. М'ясо вже не пам'ятають, коли їли. Ой, кісточки обгризаємо. Ми м'ясо не беремо, золотко. Купляю кісточки, і ото на тому бульйоні варю борщ, і ото кісточки так, ото посмокчеш і все, і викинеш. А так, щоб м'яса такого вже не можеш дозволити собі. Дірки в дахах від влучання снарядів люди позабивали плівкою. Шифер по 500 гривень за листок багатьом не по кишені. Гуманітарних будматеріалів на всіх не вистачає. Приїхали, подивились наші розрішення, сказали, що післязавтра їдьте на склад, шифер вам видадуть, пленку видадуть. Он жіночка пішла сьогодні, каже, прийшла на складі пусто, одна пленка тільки. Пленка на вікна і все. Біля єдиного в місті працюючого відділення Ощадбанку дуже людно і гамірно. Щоб отримати пенсію чи субсидію, з 6 ранку займають чергу, пишуть номерки на руках. Ну, ми не пройдемо це з цим номером. Ні. В 6 годин виїхали, оце такий вже номер. От подивись, посмотрите, яке в нас в Ізюмі безобразне. Що пенсії отримати, що субсидії отримати. Ну, це ж просто жесть. Вот такие скандалы, вы подивіться, на ходунках, да. И с палками, ни стулочки, нигде. Закрыли банк, блин, сидели, видите ли, воздушная тревога, чи не воздушная, да, ни сісти, ніде нічого. Скільки ж нам можна мучитися в цьому городі? Пані Ніна повернулася до Ізюма з евакуації. Вже третій місяць чекає, щоб перепоховати доньку та її родину. Вони загинули під час авіаудару по житловій п'ятиповерхівці. В лісу їх викопали, і на ДНК. Смотрел мой тест, он опознал їх і говорить, давайте нам, ми їх похороним. Они нет, нам надо експертизу брати. Забрали ДНК. На експертизу, на ДНК. І от уже 3 місяці отакої вот. Я не можу добитися. В багатоповерхівках в центрі Ізюма у людей вже є і електрика, і опалення. В інших районах міста на комунальні блага ще чекають. Тривають ремонтні роботи. Сьогодні 5-й зробили, ще 4 під'їзди осталось. Холодно дома. Хорошо, на улицу вот выходим, хоть походить немножко. Конечно, холодно. 12 градусов пока. Топим. Уже нагорело света. Ну ничего, выдержим. Пані Лідія обрізає кущ біля під'їзду. Каже, саджали квіти навіть під бомбами. Бо життя перемагає. Переможе, впевнена жінка, і цього разу. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.